Шановні друзі, я би хотів сьогодні представити наші спільні зусилля, бо вже багато згадували за важливість Голодомору і за важливість збереження пам'яті і визнання його на міжнародному рівні як геноциду. Діаспора вже багато десятків років працює над тим питанням, і кожен рік вона ініціює нові різноманітні акції, які би поширювали і інформацію про Голодомор, і його визнання. Цього року Світовий конгрес українців спільно з Міністерством закордонних справ, дякую дуже, пані Лариса, і спільно з Українським інститутом національної пам'яті та з Національним музеєм меморіалу пам'яті жертв Голодомору, ми висунули ініціативу якраз акції «Запали свічку пам'яті». Вона почалася 1 вересня 2018 року і проходить щоденно. Кожен день 85 днів до 24 листопада, до Дня національного відзначення 85-х роковин Голодомору, запалення свічки проходить в кожному іншому місті, в кожній іншій країні, на різних континентах. Саме цим ми підкреслюємо це єднання українців по цілому світі, поширення інформації по цілому світі, коли ці заходи проходять в різних куточках, і вони об'єднують не тільки представників української громади, яка живе в цьому місті, не тільки представників дипломатичного корпусу, а й багато приходить на ці заходи дітей, багато приходить високопосадовців, і тим самим вони підтверджують свою участь, тим самим вони поширюють цю інформацію про Голодомор. Цього року дуже важливо згадати, що велика кількість жертв Голодомору – це були діти. І за кожної такої акції проходить читання 85 імен тих дітей, які загинули в цей час. Воно надзвичайно промовляє і до дітей, промовляє і до дорослих, і акцентує увагу справді на цій великій трагедії нашого народу. На сьогоднішній день вже ця акція пройшла по 70 країнах світу і на сайті Інституту національної пам'яті є така інтерактивна карта, прошу звернути увагу тут на екрані, де вона показує кожну точку, де відбулася ця акція. Також хотів би зазначити, що в кінці листопада ми будемо проводити свій 11-й конгрес, Світового конгресу українців, і на цей конгрес приїде понад 250 представників діаспори з близько 30 країн. Знову ж таки, вони візьмуть участь, це буде гарна нагода, взяти участь у завершальній стадії відзначення Голодомору і показати об'єднанням зусиль, як України, так і діаспорі у вшануванні пам'яті Голодомору і визнання його у світі Голодомором геноцидом. Дуже дякую вам за увагу.